Вітаємо. Гостем студії телерадіокомпанії «Надвірна» є депутат Івано-Франківської обласної ради Михайло Іваночко. Говоримо про підсумки 2021 року і з яким перспективним планом Надвірнянщина рухатиметься вперед уже в новому році. Вітаю вас, пане Михайло. Вітаю ваше товариство. Слава Ісусу Христу. Скажіть, які питання такі болючі і нагальні для Надвірнянщини ви піднімали у стінах обласної ради і що вдалося вирішити? Дякую за запитання. Ну, на протязі року зроблено дуже багато роботи. Хотів би повідомити жителям Надвірнянщини, що на протязі цілого року я не пропустив жодного пленарного засідання Івано-Франківської обласної ради, жодної комісії, і на яких піднімались левова частка питань, які стосувалися навіть і Надвірнянщини, стосувалися нашої медицини, культури, лісового господарства, дорожнього господарства, де на яких вирішувалися питання на користь Надвірнянського району і всієї Надвірнянщини. Безпосередньо брав участь у засіданнях своєї комісії, я є членом комісії агропромислового комплексу лісової та гірських територій, де розглядаються саме такі питання скрупульозні для нашого району, адже частина нашого району є аграрна, частина є гірська, і дуже багато питань піднімалося стосовно лісового господарства, де завжди відстоював інтереси нашого Надвірнянського спецагролісгоспу, лісгоспу Надвірнянського, Делятинського, де дійсно захищав інтереси людей в першу чергу, адже там йде об'єднання, і щоб людей не скорочували, це відстоював ці питання. Зокрема, на допомогу дуже багато звернень було, люди звертались за допомогами. Ну, близько 30 чоловік з нашого Надвірнянського району отримало допомогу з мого депутатського фонду та соціального захисту, де я звертався, щоб допомогти на лікування. Також взяв участь у співфінансуванні, де майже на кожний заклад нашого району давали парти, комп'ютери, і фактично, скажімо, десь 50% навчальних закладів в нашому районі без моєї участі не обійшлось, де я доєднувався, щоб наші школи, наші заклади отримували сучасне обладнання, сучасні меблі, сучасні комп'ютери. Також виділялись кошти на різні об'єкти для того, щоб розвивався соціально-економічний розвиток, щоб наші заклади тої ж самої культури, медицини розвивалися вчасно і нормально, щоб можна нормально працювати на користь нашої громади. Чи можете сказати, проблемні питання якої галузі піднімалося в обласній раді найчастіше? Ну, ми прекрасно знаємо, що ми живемо зараз у час пандемії COVID-19, і на протязі цілого року ми майже працювали і на пленарних засіданнях, і на комісіях під час карантину, і саме найбільше піднімалось питання стосовно заробітної плати лікарів, стосовно кисневих станцій для наших лікарень районних, які є по цілому Прикарпаттю, наші ковідні лікарні, які треба підключати кисень, щоб люди могли лікуватися. Ну, але найголовніше – це заробітні плати лікарів, адже це… Лікарі – це зараз той спецназ, який стоїть на захисті української нації тут у нас у тилу, адже треба лікувати українців, щоб українці були здоровими. І тому зараз на останній сесії обласної ради прийшла субвенція з державного бюджету і зробили нормальний розподіл для того, щоб Надвірнянщина отримала ті кошти на заробітну плату лікарям, які, щоб могли отримати і не було заборгованості, щоб лікарі могли працювати на користь нашої громади всієї Надвірнянщини. Тому безпосередньо брав участь у цих засіданнях бюджетної комісії. І також своїми друзями ми підтримали це рішення, і Надвірнянщина отримає чималу суму для того, щоб лікарі отримали заробітну плату. Найбільше, скажімо так, найбільше було питань по медицині. Звичайно, що і освітою займалися так само, але медицина зараз на даному етапі, можна сказати так, це є невідкладна проблема, яку треба вирішувати негайно, бо самі розумієте, якщо ми будемо нездорові, ми не зможемо боротися далі за виживання нашої нації. Ви вже в попередній відповіді зазначили, що ваша комісія розглядає питання агросектору та лісового господарства. Якщо Надвірнянський район поділений на той, який може займатися сільським господарством, і той, який вирощує ліс, скажіть, як у нас сьогодні розвивається агрокомплекс? Чи є багато у нас фермерів? Як діють ці господарства? Чого потребують вони в сьогоднішній час? В сьогоднішній час потребують підтримки держави, адже у нас є програма по агропромисловому комплексу в обласній раді, яка фінансується з обласного бюджету, мала сума, там понад 2 мільйони гривень, і ми зараз ініціювали нашою комісією, щоб підняти фінансування, і ми частково підняли зараз до 4 мільйонів гривень фінансування цієї програми, але ви розумієте, що для тих господарств, які розвиваються, це є так, як капля в морі. Тому будемо звертатися комісійно, щоб могли
дати дотацію з державного бюджету. Ми прекрасно розуміємо, що дуже складно, але будемо відстоювати це, щоб наші фермери могли розвиватися. Ну, зараз на даному етапі є ряд підприємств, які розвиваються, які хочуть вирощувати там вівців, хочуть вирощувати інші тварини. І для них якраз саме є ця програма діє, що можуть фінансувати і допомагати. Тому звертаюся до жителів нашого району, хто вирощує, звертатися до нас, депутатів обласної ради. Ми можемо сприяти вам в тому, щоб отримати якесь фінансування. Можна звертатися через селищні ради, через міську раду, тобто через керівництво громад, і ми можемо щось допомогти в цьому випадку для тих начинаючих фермерів, які починають роботу. Більше скажу, що зараз держава не дуже дбає про це, адже прийнятий той закон 56.00, де оподаткування збільшилось, особливо для фермерів, тих потужних агропромислових комплексів, де є, звичайно, що є комплекси, які суто знімають сметану і не дбають за українську землю, її не дотримуються сівозмінів, але є люди, які наші місцеві, які працюють на нашій землі роками, які сплачують податки в місцевий бюджет, і зараз їх будуть лупити серйозними податками, даруйте за таке слово. І це, скоріш за все, що буде заганяти малий і середній бізнес у тінь. Тому проблеми є, але їх треба вирішувати повністю в комплексі по всій державі. Обласний бюджет не може потягнути таку велике навантаження, бо насправді коштів в обласному бюджеті мало, але хотілося б, щоб держава більше обернулася до людей. Але ми розуміємо прекрасно, яка ситуація зараз в країні, і тому дякувати Богу, що ми зараз ще є на карті світовій, і треба відстоювати в першу чергу нашу територіальну цілісність. Продовжимо говорити про агросектор. Скажіть, якщо ви є представником комісії, ви вивчали рівень чи кількість поголів'я худоби, які є на території нашого району? Чи різко ця цифра коливається, чи різко змінюється? Адже завжди наш край славився добрими господарниками, і не можуть всі бути економістами, юристами, треба комусь і годувати, бути годувальником. Саме так, і дуже різко зменшується, на превеликий жаль, різко зменшується саме поголів'я худоби, це корів, адже, так як я говорив вже по попередньому питанню, держава не дуже хоче займатися цим питанням. От в мене є знайомий фермер на Богородчанщині, він говорить, раніше давали якісь дотації, держава, державного бюджету, зараз, щоб вибити якусь дотацію, треба більше відвести, чим отримати. Тому опускаються руки після такого. Я би не хотів нікого звинувачувати, але ви прекрасно розумієте, і всі телеглядачі розуміють, що я маю на увазі. Тому, щоб отримати щось, треба відвести, скільки, щоб невигідно боротися за те, щоб отримати ту дотацію. Зараз, на даному етапі, ще би хотів підгадати нашим телеглядачам, таке проблемне питання ми підняли на цій сесії, подали звернення до Державної санітарної служби, до уряду стосовно борщівника Сосновського. Адже ми всі прекрасно знаємо, що це є, і наша надвірнянщина заросла повністю, практично в кожному населеному пункті його є. І зараз його по Прикарпаттю є практично понад 10% території заросло борщівником Сосновського. Є такі райони, що там взагалі проблема серйозна. Тому ми зініціювали таке звернення. Адже, ну, чому я саме заговорив про це? Адже це колись було завезено сюди десь з південних районів колишніх совєтів для того, щоб годувати худобу, щоб худоба давала молоко. Насправді це є маячня повна, і худоба це не їсть. І у нас в комісії є великі фермери, які реально говорять про те, що це не потрібна культура. Але по сьогоднішній день, ми вже 30 років маємо незалежну державу, по сьогоднішній день не змінили цю культуру, що вона є шкідлива. Вона ще рахується так, як корисна культура, і не можна її труїти. Ви розумієте, до чого ми дожили? 30 років української держави, у нас ще лише не поміняні навіть такі елементарні правила. То про що ми можемо говорити? Про поголів'я худоби, про щось інше, коли ми такі елементарні речі не зробили. Тому ми дали таке звернення. Сподіваюся, що воно може достукається до уряду, до Міністерства агропромислової політики, що, можливо, такі моменти будуть врегульовані. Так, і з цим починати треба боротися лише коли сніг сходить, а не коли воно вже зацвіло. Власне, але громади лишились, кажуть, самі один на один з такою серйозною проблемою. Тому і коштів не вистачає, якщо може, котра з громади є багатіша, але насправді в кожній громаді є проблеми з бюджетом. В кожній проблемі є проблеми з заробітною, в кожній громаді є проблеми з заробітною платою. Кожний би хотів, в кожній громаді хотілося б підсипати вулиці, ставити освітлення, якісь сквери робити, але на великий жаль не вистачає коштів. А тут ще проблема виникає сама природня. Починають виростати всякі бур'яни,
які починають роблять загальну проблему. Тому і проблеми такі є. Але це знову ж таки, це проблема загальнодержавна. Якщо держава обернеться до людей лицем, а не іншим боком, тоді результат буде. Оскільки ви є не тільки депутатом Івано-Франківської обласної ради, а ще й першим заступником селищного голови Ланчинської територіальної громади, скажіть, як жила ваша громада у 2021 році, що було позитивного, що вдалося зробити? Дякую за запитання. Ну, ми рівно рік прийшли в селищну раду, отримали посаду селищного голови. І, звичайно, що для того, щоб нормально, ефективно працювати, ми зайшли командою, і мене було призначено заступником селищного голови, і для того, щоб ми могли спільно, разом розвивати нашу громаду. Ну, зроблено дуже багато роботи, і зараз готується звіт селищного голови, який буде, напевно, і опублікований в соціальних мережах, скоріш за все, якщо будуть пом'якшені карантинні умови, то, напевно, голова і прозвітує перед громадою в залі, побачимо, як воно буде, але готується, і там буде дуже багато написано того роботи, яка зроблена. Але коротенько можу сказати, понад 20 вулиць нам вдалося відремонтувати поточними ремонтами, саме під підсипкою щебеню, підсипкою вирівнюванням грейдером, ми маємо свого грейдера, освітлено в межах 10 вулиць з вуличного освітлення, це дуже багато, адже воно вулиці у нас великі, і люди за це вдячні, адже це вже ввечері, людина, коли йде по вулиці, вона вже знає, куди йти, бачить, і нема, і більш безпечніше робиться, і для громади це нормально. Нам вдалося перемогти у проєкті місцевого самоврядування, і вже зараз навесні почнемо реконструкцію скверу імені Хмельницького. Це проєкт місцевого самоврядування обласна рада розігрує, і це ми отримаємо додатково 500 тисяч гривень для впровадження цієї програми, яку ми зможемо для того, щоб відремонтувати сквер, встановити нові лавочки, спортивні майданчики, встановити бруківку, сучасне освітлення для того, щоб молоді батьки, діти, молоді пари могли проводити де час і нормально працювати. Також вдалося залучити нових інвесторів для громади, це дало нам змогу наповнювати місцевий бюджет, і ми зможемо набагато краще вже в новому році, 22-му, працювати на користь громади і знову ж таки впроваджувати наші плани, які ми йшли, виконувати наші передвиборні обіцянки для того, щоб ми могли ту громаду розвивати. Ми будемо мати більше в бюджеті коштів для того, щоб ми могли робити ті роботи, які заплановані в майбутньому. Також не забували ми і про патріотичні заходи. Ми долучалися до волонтерської діяльності, адже скільки машини би не їхали на передову, Ланчинська громада активно працювала для того, щоб ми могли догрузити машину чи фінансово, чи продуктами. Навіть остання поїздка, ми 4850 вареників зліпили колективом Ланчинської селищної ради та Ланчинського ліцею. Вся громада зібралась і ліпили вареники, ми відправили зараз, хлопці їздили на Миколая, відвезли ці вареники. Також проводили патріотичні заходи потужні і до свята Героїв, і до Дня Незалежності, також різні для дітей заходи проводились. Тому вважаю, що принаймні в такий складний час, коли дефіцит бюджету, і то реальний дефіцит бюджету, ми вижили. У нас немає заборгованості по заробітних платах, а це саме головне. Я тішуся тим. Нам вдалося по деяких пунктах бюджет навіть перевиконати. Єдине, що маємо негативне по акцизному збору – запальне. Ну, це окреме питання, але в загальному по всіх пунктах у нас перевиконання бюджету є, тому я дякую Богу, що нам вдалося нашою командою спільно спрацювати для того, щоб ми могли розвивати нашу громаду. Скажіть, а як живе Середній Майдан, Вишнівці, Глинки? На жаль, ці села називають депресивними, тому що там мала народжуваність, молодь виїжджає, і найголовніша проблема тих сіл – це бездоріжжя, тотальне причому. Чи бачите, ви маєте якийсь план розвитку цих сіл, щоб вони не носили такий статус? А вже ж, з першого дня нашої роботи ми першого дня відправили звернення до Верховної Ради України, до президента, до уряду стосовно цієї дороги Богородчани-Ланчин, яка не ремонтувалася. Ну, за моєї пам'яті, коли ще була військова частина в Середньому Майдані, тоді ще вона ремонтувалася. Це десь приблизно 92-93 роки. Ми зараз маємо 2021, ви розумієте, яка кількість років вона не ремонтувалася. Це вже не дорога, а напрямок. Це чи не єдині населені пункти, куди не ходять автобуси. От ми звернулися у департамент економіки минуло вже рівно рік назад також, щоб оголосили конкурс
на автобус, бо автобус не їздить. Жоден підприємець не хоче брати участь у конкурсі. За рік конкурс не вдалося провести, оголошували, і жоден, ніхто не зголосився провести конкурс. Виявляєте, як ці люди живуть. Поїхати в Ланчин на базар, на торговицю, вони мусять наймати таксі. Таксі коштує з Майдана в Ланчин 200, це так, 200 гривень, це так, по-бідному. Звідки ті люди мають ті кошти? Вже на цій останній сесії обласної ради є мої відеоматеріали, я навіть поширював у Фейсбуці, поширював по інших соціальних мережах, щоб люди бачили. Я звертався до керівника служби дороги Прикарпаття, звертався до голови обласної державної адміністрації, до речі, четвертого голови обласної державної адміністрації, бо колись звертався до Гончарука, потім до Шмигаля, потім до Бойчука, тепер до Світлани Онищук стосовно ремонту цієї дороги. Богорчани, Ланчин, а також середній Майдан Отині, це такі відрізки, які не ремонтовані, як я вже казав, роками. Ну, на превеликий жаль, почувши руху ніякого нема, дорога була, оголошені були тендера в минулому році, нове керівництво дороги Прикарпаття, я не дав, не брешу, це є в прямому ефірі, на моїй сторінці можете подивитись. Пане Романе, я так бачу, що ви про таку дорогу Богорчани-Ланчин навіть і не чули. Тому я вам нагадую, в минулому році на неї був оголошений тендер і чомусь скасований. Аналогічна ситуація, дорога середньої Майдану-Тиніє. Занотуйте собі, що такі дві дороги є в Ланчинській громаді. І Богорчани-Ланчин з'єднює Ланчинську громаду і Переслянську громаду. Хотілося б знати, яка ситуація. А також підгадую вам за міст через річку Слобожниця, який знаходиться в Ланчинській громаді. Дайте мені, будь ласка, відповідь на ці запитання. Дякую. Все, я тепер вже... Богорчани-Ланчин, тендер був відмінений ДП дороги Прикарпаття, бо Богорчани-Ланчин – велика дорога, зроблено проєктну кошторисну документацію, як я говорив, на всю протяжність. Приблизно вартість цієї дороги – десь 380 мільйонів всього. Якщо ми по можливості можемо виділити 10 мільйонів на одну дорогу, то ця дорога буде робитися 25 років. І ми були з тендер був відмінений, буде коригування проєкту ПКД, і дорога буде поділена на 3-5 кілометрів, де можна зробити відповідний ямковий капітальний ремонт дороги. Бо останню дорогу, якщо ми заложимо всю в капітальному, через 10 років там взагалі проїхати ніхто не зможе. Чому був тендер відмінений? Всі великі тендера були мною відмінені особисто. Я це відкрито говорю, бо ми розуміємо, цей тендер, який по 200-300-400 мільйонів, він ніколи не буде завершений. Чітко дав відповідь, я сам особисто, так керівник сказав, я сам особисто зняв тендер. Не знаю, чому він це зняв і сказав, що будемо ремонтувати частинками. Хоча я знаю точно, що на цю дорогу закладаються кошти, і ми вже звернулися до народних депутатів, які є, тут курується наше Прикарпаття, на превеликий жаль, які є депутати, до таких звертаємося. Тому сподіваємося, що ці депутати відстоять інтереси Надвірнянщини, і цю дорогу буде включено в ремонт, бо зараз йде така програма, у них вони переводять дороги місцевого значення на дороги державного значення. З державного бюджету легше ремонтувати, бо більше коштів і можна щось зробити. І сподіваємося, що ці дороги включать якраз у державного значення і з державного бюджету будуть виділені кошти. Над цим усердно працюємо і сподіваюся, буде все нормально зроблено. Також проблемою Майдана є найбільшу, саме через ці дороги люди виїжджають. Мало людей. От ми хотіли, залучили інвестора, щоб побудувати якийсь сучасний нормальний магазин, щоб люди мали, там, скажімо, супермаркет якийсь, і приміщення є. Ну, приїхав власник, подивився, ну, що людей немає, людей мало. Там сусідня громада Переріслянська думає ще. Думаю, Гаврилівка поруч, там поруч Перерісіль, думає, вивчає цю логістику, як воно правильно буде. Може, вдасться переконати, але насправді ми поки приїхали з ним з Ланчина до Майдана, він не побачив жодної людини. Каже, ну як я тут кладу гроші, і що будуть з цими продуктами, і інші. Розумієте? Тому проблеми в литі. Дійсно, проблеми в цих людей є. І хочемо, але є, кажуть, світло в кінці тунелю, адже до нас зайшов серйозний агропромисловий холдинг, і ми згідно чинного законодавства надали в оренду частину земель. Вже в цьому році почнуться надходження бюджету, і людина, сподіваюся, відкриє фермерське господарство, і хоча б ті люди, які там є на місці, підуть на роботу, будуть отримувати заробітну плату пристойну і будуть працювати. А що будуть вирощувати? Ну, зараз він засіяв, влітку сіяв соняшник, зараз засіяв ріпак, і навесні обіцяє сіяти пшеницю.
Ну, наш український бізнесмен, агробізнесмен, потужний, і є до нього довіра, розраховувався з людьми досить нормально, бо попередні орендарі взагалі не платили, зараз і подарунки дітям віддали, і нормально, ну, є розуміння, що буде все нормально. Сподіваємося, хоча б цим зможемо підняти ту таку депресивну частину нашої громади. А взагалі, як живе наш округ, за який ви відповідаєте як депутат Івано-Франківської обласної ради? Чи є у вас співпраця? Як співпрацюєте з громадами і, зокрема, підтримуєте своїх депутатів вашої політичної сили? Ну, от вже в цьому році, бо ми зустрічаємося чи не кожного тижня на нарадах, вже в цьому році всі депутати місцевих рад нашого Надвірнянщини мені подали пропозиції, і вже в цьому році я включав пропозиції, вже в лютому-березні місяці при перегляді вільних залишків їхні пропозиції будуть включені. Це буде і Надвірнянська територіальна громада, це буде і Переріслянська, і Делятинська, і Яремчанської міськради. Це будуть всі, де є наші фракції, всі отримають кошти з обласного бюджету для того, щоб могли розвиватися, щоб нормально працювати. Саме від мене, як від депутата, від нашої фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», від голови обласної ради. І ми зможемо це зробити обов'язково. І я думаю, що чималі суми зайдуть у нас на Надвірнянський район. Вони і в цьому році заходили чималі суми. Ну, це буде все оголошено в моєму звіті, який буде публічно надрукований на моїй офіційній сторінці «Іваночко Михайло». Я повідомлю всіх, і ви будете бачити ту роботу, яку я зробив на протязі цього року. Також буде, скоріш за все, надруковано в засобах масової інформації. Тому робота робиться, і завжди відстоював інтереси нашої громади, бо в мене позиція права, я український націоналіст і завжди стояв на захисті нашої Надвірнянщини, Прикарпаття і української нації. У селі Цуцилів Переріслянської громади частина людей вирішила позбавити депутатських повноважень депутата від вашої політичної сили Володимира Чумбея. Яка ваша думка з цього приводу і як будете виходити з цієї ситуації? Ну, в першу чергу, хотів би довести до людей, що це є нісенітниця, повна маячня, декілька людей зібрали, тобто декілька ділків місцевих зібралися для того, щоб усунути найактивнішнього депутата, який працює на протязі року, захищає громаду, який подає депутатські звернення, який звертається за допомогою для громади, до всіх, особисто до мене звертався, і зараз саме для Переріслянської громади у мене вже є готові пропозиції, які будуть надані для допомоги цій громаді. Людина, яка мотив, який у них, він не дає працювати. А знаєте, чому не дає? Тому що звертається, аби показали, як діє прозорість влади. Тобто, подає звернення, вони кажуть, ти нам даєш багато роботи. Ну, як це? Людина, яка працює на користь громади, яка звертається, якій цікаво працювати, він є, до речі, головою земельної комісії, і намагається не пропускати жодної комісії, він її дійсно не пропускав. І якщо питання йдуть незаконні, то звичайно, що він їх не пропускає. Зрештою, депутат Володимир Чумбей, він має один голос, так само, як будь-який депутат. Якщо є в Раді 22 депутати, то проголосуйте 21 за, причому тут, що він не виконує, бо він голосує проти, наприклад. Це ж абсурдне питання. Я би хотів зацитувати, згідно закону, згідно чого можна відкликати депутата. Це коротенько, щоб люди розуміли, яка це маячня. Це зрештою йде боротьба кланів в селі Цуцилів, які кожен хоче десь отримати якусь земельну ділянку. Я більше скажу, бо найбільше в чому камінь спотикання пішов. Десь там якийсь фермер отримав землю незаконно, як Володимир вважає, тому що він отримав її в оренду без аукціону. І на цьому і сталося. Ну, і, напевно, скоріш за все, що цьому чоловікові, який отримав цю землю, це стало некомфортно, і він почав давити на Володимира. Я думаю, що цим займуться відповідні органи і зупинять цей процес. Адже згідно нового закону про ринок землі, землю сільськогосподарського призначення можна давати тільки через аукціон. І це дуже важливо. Я думаю, що певні кола з правоохоронних органів цим займуться і все стане на місці. Я думаю, що вони це питання відкличуть дуже швиденько. Отож, шановні телеглядачі, порушення депутатом місцевої ради положень Конституції України і законів України, що встановлено судовими рішеннями, які набрали законної сили. Проти Володі немає ніяких кримінальних проваджень, він нічого не порушував. Друге питання. Пропуск депутатом місцевої ради протягом року більше половини пленарних засідань. Володимир Чумбей вже не пропустив жодного пленарного засідання, жодної комісії.
невідповідність практичної діяльності депутата місцевої ради основним принципам і положенням передвиборної програми місцевої організації політичної партії. Володимир Чумбей жодного разу не зрадив України, жодного разу не зрадив нашим інтересам в нашій програмі. Тому ніяких претензій до нього не може бути. Невиконання депутатом місцевої ради передбаченої статтею 16 закону України зобов'язань звітувати перед виборцями. Хочу повідомити вас всіх, що 3 січня офіційний публічний звіт буде в будинку культури села Цуцилів. Приходьте, задайте йому питання. Я буду також присутній, поспілкуємося з вами, і він перед вами всіма відзвітує. Хоча він звітує постійно на його сторінці звіт, постійно на його сторінці звернення, запити, ті всі, які він подає, ту інформацію, яку він подає до сільської ради. А також 5 не входження депутата, обраного в багатомандатному виборчому окрузі, до фракції місцевої організації партії. Фракція «Свобода» створена у Переслянській сільській раді, працює корисно і для всієї громади. Тому оці люди, які ці питання піднімають, це просто-напросто, як вам сказати, містечкові, такі свої лобіюють інтереси. Володимир їм не дає розкрадати громаду, вони проти нього пішли. Ми хочу заявити, що «Свобода» стане на захист і стала на захист свого депутата, будемо відстоювати правоту. Я думаю, що ті, хто викопає проти нього яму, в неї самі попадуть. Підсумовуючи нашу розмову, які завдання ставите перед собою у 2022 році як обласний обранець? Зараз, у 2022 році, я вже заявив на попередньому етері, де мав етер на Галичині, і зараз скажу, зараз більше буду фінансувати по своїй квоті на більше на Двірнянський район, бо можливо трошки більше в цьому році фінансував свою рідну Ланчинську громаду, адже треба було встати на ноги, треба було більше, може, вливань зробити. А в цьому році буду фінансувати і на Двірнянську громаду, і Переріслянську, і Делятинську, і Пасічнянську. Буду максимально залучати кошти для нашого Надвірнянського району. Адже я є депутатом Івано-Франківської обласної ради від Надвірнянщини. Тому звертайтеся, будемо допомагати, все, що зможу, то зроблю. Крім того, звертайтесь також за допомогами, не дай Боже, хтось захворів. Також можемо допомогти з депутатського фонду частину коштів, які на лікування. Скільки зможемо, скільки будемо допомагати. Дякую вам за участь у передачі. Бажаю успіхів. Телеглядачам пригадую, що в ефірі телерадіокомпанії «Надвірна» був депутат Івано-Франківської обласної ради Михайло Іваночко. Дякуємо усім за увагу. До наступних зустрічей в ефірі. Дякую вам. І я ще би при нагоді хотів би привітати всіх з Різдвом Христовим, з Новим роком, побажати всім здоров'я, злагоди і пам'ятати, що 1 січня ми зустрічаємо Новий рік у старому Вугринові біля Степана Бандери. Шануємо своїх героїв. Слава нації!